Боже, як заглядають. Напугала ти їх. А ті бочка маленькі. Божечки, геть просто оцей багатенько, геть мене вернуло, в який год то було, як я їх продавала, то вже таке крісне. Та, мабуть, десь 13-14 год тоді продавали каченят. Так багата ігрейка. Костя ще маленький був. Така раїлись вона, і я їх продавала. І ти їх продавала. Насила, так їх багато. Насила продавала і покупала київський торт. Оце прийшла раненько, приїхала. Є в мене там скільки там, десяток, два, 17, 13, неважно скільки, качка скільки вивела. Штук, да. Я їх тако взяла в корзиночку, прийшла, по чом? А вони гарненькі такі, крупненькі були в мене. Да, бачили, дві. Вони зробили менше діди. Прийшла скільки? Кажу, така ціна. Все, забираємо, я беру гроші, йду купляю київський торт і йду додому і не стою. Ну, перекупщикам ти не продавала, тільки не, людям. Ні, так, да, тільки людям. Да, перекупщики хотіли, наприклад, там за 140, а їх ціна була там 200, чи 180, чи 220. А перекупщики бачили, що такі здорові, крупні, головаті. Ну, в видно, де каченята, які так, крупні. Так, бо приходили, що продавали, там були і крупні, а були і там від маленьких таких качечок. І воно ж видно, якому там 4-5 днів, і воно видно, так, що там неділя, 10 днів. Все. А було таке, звісно, було багато на 5 качок, то, звісно, ну, поспродували, ну, це довше, звісно, стояло. Так, я люблю торгувати. Ну, один год я сказала, я качки продавати не буду. І додому приїжджали, забирали. Бери їх, неси на базар, що хоч, хоч і що хоч купляй. А що ж купляй? Ну, київський торт купляй. І ще стейки і сьомги тоді, пам'ятаєш, брали. Бо Кості треба було рибу їсти. В общем, такі діла, хорошо. А такі у нас розводжобики. А там у них є водичка. Та льопують, звісно, вже міняла. От, і там у них є корм. Це п'ятеля розковиряла, доставала. Це твоя все заслуга. Да. Це твоя все заслуга. Ну, а ми зараз знаходимося в поміщенні, кажи. Перевернувся. А ми зараз знаходимося в поміщенні. 4 марта 2023 год. Мене звати Хитрук Єлена, житель южної частини України, Первомайська, Миколаївська область, заводчик, птицевод, перепіловод і заводчик кур. Ти хочеш вийти звідси? Ну дивись, вона хорошо тепло. І заводчик курочек породи мінімісної паліві білохвости. І заводчик кур дресов. Зробила я помісь. У нас ще є бреси, тільки то з німецької лиця. Це зробила помісь бреси української, української. Тиця, де покупали ми інкуб яйцо на території України. Бреси, і я їх покрила міні-м'ясними петухами. Буде дуже вкусне м'ясо, це вже третій год я так для себе ділаю. І цей год ділаю, вирощую птицю собі на м'ясо. Є яйцо крупне, по цвету воно, звісно, чуть темніє, ну і яєчко, от бачите, от такі вони більш темні. Це що такі от є грязненькі, то ви їх помиєте перед тим, як інкубувати. Перекись і вода. От. Наприклад, там на 3 літри води 250 грам перекисі. Перекись купите в аптеці і розведете. Помиєте. Я всі так яйця мию. Якщо сумніваєтесь, подивіться відео у мене на каналі. Я показую, і є інкубація. Значить, це у мене заказчик, який заказав і перепилені яйця, і курині яйця. От міні-м'ясних і от бресов. Потім по істеченню времени позвонив мені і каже, я переігрую заказ. Ну, він мені вже був заказ, цей оплатив. Переігрую заказ. Беру цей раз повністю курені яйця. Беру повністю курені яйця, перепилені яйця потім. Ну, може це і правильний вибір. Одноразово ви зараз заінкубіруєте курочек, а потім пограєтесь з ними, потім будете інкубірувати перепілочок. От яєчка. Відправляються в Ахтирку. Ахтирка, по-моєму, це Сумська область. Відправляється яйцо. Значить, оплата пройшла на
Скільки у нас яиц? На 80. На 80 яиц прошла оплата. И я отправляю 90 яиц. Так, как и у всех видео говорила, что если берете 20 яиц, 22. И кто брал до этого времени, всем дается на развит. То есть берете 30 яиц, дают 33. Берете 60, 66. Берете вот 80, отправляем 90. Вот. По яйцу, как я их упакую, это не будет такая упаковка, как раньше я показывала упаковки, это будет упаковка совсем другая. Мне подала идею Лена, у которой я брала качені яйца. Вот. И как я их упакую и завтра отправлю, 5 марта 2023 года, дивіться у меня на каналі відео. Ну, мало того, що дивиться. Ви будете сидіти, тільки дивиться, дивиться і дивиться. Ребята, ви уже все, як би казати, в лисину сонечко блиснуло, да? Тому що у нас уже тепло. Дощики трошечки йшли, балатяка, сніжок. Ну, вже і сонечко проявляється. Ну, ребята, уже все, уже март. І тут уже 5-10 праздники от п'янствували. І все, і встрітити теплу Олексу. Мама, це їхні проблеми, не команди. І встрітили теплу Олексу. Так що, ребята. А тут вже тональність повесила, їхні діла. Будуть голодні потім сидіти. Так, не мішай. Ніхто не буде голодний. Вони мені ось позвонять по телефону. Они напишут в Viber и скажут: Лена, я записываюсь на яйцо. Вот. Беруть, да, люди берут. Кто-то берет 15 мини-мясных, там 5 бресов на пробу. Кто-то берет по 5. Кто-то берет просто 25. По мясных 10. Кто-то берет там 30 яиц. То есть, кто как располагает. От, по ціні 50 гривень яєчко. Я ціни не піднімала. На інкуп яйцо, як от перепілов 10 гривень штука, як от курей яйця, ціни на яйцо я не піднімала. Остались ціни предыдущих лет. А ціни предыдущих лет. По виводимості, от ці, то, що я знаю, що мені сообщили, із 12 яєць було 2 неоплода. Виводимость сказала, что есть 7, это они были под курами, под курочками, как они называются, бетнамки, вот, под курочками. А дальше сказала, отзвонюсь, и все, пропала женщина, не отзванивается. По мясным курям у меня яйца стоят в инкубаторе, я еще их не светила. Не світила, просвітю, теж побачимо, який є сапут. Ну, хто дивиться відео на моєму каналі, то ті бачать, що кури у нас на свободному вигулі і пасуться. І сьогодні вони дуже довго паслися. І петухов много. Петухи собі забирають компанію курочек, отходять в різні сторони, і петушки покривають курочек з огромним удовольствием. Так що такі маленькі, вони тут себе вже як зрості, чухають собі животи, крильця. А вони ж вже ростуть, понимаєш? Вже ростуть, і як воно загляда, гля. Як воно подивляється на мене? Ти комарик маленький. Ти подивляйся на мене. Такі зобики. А це ночі тепер Лені прийдеться вставати, да? Ночі вставати. Вже от як тільки лупиться щось, приходиться ночами і вставати, подивлятися. Подивляться до цих комариків, до цих жижиків. От, ну ці вже все вистрибнули, вже їх треба переводити зовсім у другий брудер. Ці вже комарики вистрибнули. Не вспіла я сьогодні поприбирати. От ввечері вже у них почистю там поддончики, какашечки, а так вони вже на рішоточки, бачите? Це ті, що інкубірувались 20-21 февраля. Вот такие они тоже красивые, розовенькие, чистенькие. Пирочка, колодочки опираются. Да, это сколько там у нас? Неделя. И тут, ну, будем говорить, 10-11 дней. Це дивлюся на них и вспоминаю, как мы только начинали перепелив.
вже це обидно, як тільки починали, і оце вони дивилися, це вони такі, сякі, там відео, фото. І взагалі свої, що це вони отакі говорять. Ну, да. Геть другим взглядом на них дивишся. А тут воспоминання йдуть, да? А тут воспоминання, що були колись у нас теж каченятка. Які в них як губи, наче накрашені ці. Вазеліном, блеском якісь дзьобики. Ці комолики, такі кляпатусики мамині. Чухмаряться. Так, взрослі вже там. Чухмаряться. Тільки постелила і вже вони мені наляпцювали. Ну а що це? Це качата. Це качата. Там під низом грілочка. Обязательно животи повинні вигріватися. Обязательно грілочка. Оце прийдеться Лені вставати ночі, міняти їм грілочки. Якщо вони вистрибнуть, і тоді фур тобі, і все, і на вулиці вже буде трава, будуть пасти збігати. Там водичка в них. Воду дала їм з сахаром. От, з сахаром, там корм. Все, поки вони у нас тут знаходяться.